Ні пройти, ні проїхати. Через нерозчищені дороги від снігу у Чернівцях утворюються снігові затори, а містяни змушені ходити по слизьких тротуарах. Люди обурюються, адже така ситуація складається щороку. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Негода вкотре раптово завітала до Чернівців. Однак місто виявилось знову не готовим до таких рясних опадів. Чернівчани шоковані бездіяльністю комунальних підприємств. Люди зауважують, вулиці міста або не прибираються взагалі, або прибираються вкрай погано, що значно сповільнює рух як пішоходів, так і автомобілів. Такі ж самі, особливо якщо їдеш на транспорті. Ну, до прикладу, не тролейбус, а автомобіль, то скользить і треба обережніше їхати. А не видно, що не почищено, не посипано? Незручно, слизько. Важко ходити повільніше. Наприклад, якщо ти кудись запізнюєшся, то ти зменшуєш свій темп, щоб не впасти. Шикарний, в кавичках. Слизько. Тобто я розумію, що йду, мені важко йти. Хотілося, щоб було краще. Жахливо. Просто якесь болото сплошне. Місто просто поглинається в цьому всьому. Це дуже погано. Не влаштовує, що не видно взагалі працівників, тих, хто має цим займатися. Це, звісно, жах. Не тільки тут треба прибирати, бо виглядає воно прикольно, що в центрі прибирають, а в інших районах просто жахлива ситуація. Тому така печальна у нас ситуація в місті. Не посипані, але надіємося, все буде на краще. Йду і скользу одразу. Можна впасти. Я так розбив раз телефон. Через погано розчищені дороги та тротуари людям доводиться перестрибувати калюжі та купи снігу, аби перейти на протилежний бік вулиці. Через негоду у селі Тернавка, що на Буковині, автомобіль швидкої допомоги, повертаючись з виклику, не зміг подолати підйом. Рятувальникам довелось відбуксирувати карету швидкої на підйом, після чого водій автомобіля продовжив рух самостійно. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький Промінь.